Сьома ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Володимир Зеленський скликає терміново РНБО. На ньому буде оголошено воєнний стан по всій країні. В Офісі президента радять громадянам до оповіщення сирени залишатися вдома, але тримати напоготові тривожну валізу. Ось таке звернення вранці оприлюднив президент. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Володимир Путін оголосив воєнну операцію на Донбасі. Про це сьогодні о 5-й ранку він заявив у зверненні до росіян. За словами очільника Кремля, вирішив задовольнити прохання так званих ДНР та ЛНР про захист, якого ті напередодні попросили в Росії. При цьому, мовляв, окупація українських територій в плани РФ не входить. А відповідальність за кровопролиття Москва покладає на Київ. Водночас у містах України лунають вибухи. Про них вже повідомили у соцмережах жителі Харкова, Маріуполя і Києва. Як повідомили згодом у МВС, росіяни завдали по центрах військового управління в Києві та Харкові ракетні удари. А у Харкові знищений склад ракетно-артилерійської зброї. Крім того, повідомляється, що впродовж усього кордону від Харкова до Житомира розпочалися артилерійські обстріли. Застосовується важка артилерія, гради, міномети. З півдня надходять повідомлення про початок десантних операцій на Чорному та Азовському морях. Десант висадився в Одесі та Маріуполі. З Криму на територію України увійшли танки. У Миколаєві почалася пожежа. Є повідомлення від Міноборони Росії. Там заявили, що високоточними засобами поразки виводиться з ладу військова інфраструктура, об'єкти ПВЛО, військові аеродроми та авіація Збройних сил України. Також там заявили, цивільному населенню України нічого не загрожує. Путін розпочав повномасштабну війну проти України. Тривають удари по мирних українських містах. Це загарбницька війна. Україна буде захищатися і переможе. Світ може і має зупинити Путіна. Час діяти просто зараз. Таке повідомлення залишив міністр закордонних справ України у Твіттері. Україна закриває повітряний простір. Про це офіційно заявили в Украерорусі. Зокрема, наголошують, що вжили термінових заходів через ризики авіаційної безпеки, спираючись на термінове повідомлення Головного центру використання повітряного простору цивільної авіації РФ. Йдеться про те, що Москва видала заборону на польоти цивільних літаків упродовж північно-східного кордону України. Це коридор території, де скупчувалися російські війська протягом останніх тижнів. За інформацією видання, заборона діє до 18 травня. Неспровокованим та невиправданим напад Росії назвав американський президент Джо Байден. В опублікованому на сайті Білого Дому зверненні зазначено, цитую, «Тільки Росія несе відповідальність за смерть і руйнування, які принесе ця атака. І Сполучені Штати, їхні союзники та партнери відреагують єдиним і рішучим чином». Байден заявив, що зустрінеться із послами G7, а потім поговорить з американським народом, щоб оголосити про дальші дії проти Росії через напад на Україну. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш на екстреному засіданні Ради безпеки закликав президента Росії Володимира Путіна зупинити російські війська від нападу на Україну. Я можу сказати тільки одне. Від щирого серця, президенте Путін, зупиніть ваші війська від нападу на Україну. Дайте світу шанс. Надто багато людей уже загинули.
У Нью-Йорку триває термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР і ЛНР до російського президента з проханням про воєнну допомогу. Виступаючи на ньому, абсолютна більшість країн, зокрема США, Ірландія, Норвегія, Албанія, засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести війська. Однак представники світової спільноти визнають, врегулювати конфлікт дипломатією нині дуже непросто. Допомогти Україні засудити і тиснути на Росію, а також зберегти можливість дипломатії – такі заяви пролунали від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з трибуни Генасамблеї ООН. Український дипломат наголосив, Росія є агресором. Однак, цитую, ще залишається можливість, що дипломатія врятує світ. Також Кулеба заявив про потребу в новому переговорному форматі, зокрема, зібрати за одним столом лідерів 5 постійних членів Радбез ООН і Україну, Німеччину та Туреччину. Насамкінець, під час спілкування зі ЗМІ очільник МЗС укотре закликав світ не чекати, поки Росія таки вторгнеться в Україну, а запровадити найжорсткіші санкції вже зараз. Партнери не повинні чекати, доки російські ракети впадуть на українську землю чи російські літаки перетнуть наш повітряний простір, аби запровадити новий пакет санкцій. Покарання мають сенс лише коли стримують Росію від подальших дій. Тому час для нової хвилі санкцій настав. Ми опинились у дуже динамічній ситуації. Кожен день має значення. Володимир Зеленський звернувся до громадян Росії із запитанням, чи справді вони хочуть війни, бо зараз усе залежить саме від них. Глава держави запропонував росіянам зрозуміти, та Україна, яку вони бачать у телевізорі, сильно відрізняється від справжньої України, яку не треба звільняти, бо вона вже є вільною. Я звертаюся к російським гражданам, як гражданин України. З вами нас розділяють більше 2000 кілометрів общей границы. Вдоль нее сегодня стоят ваши войска, почти 200 тысяч солдат. Тысячи боевых машин. Ваше руководство одобрило их шаг вперед на территорию другой страны. И этот шаг может стать началом большой войны на европейском континенте. Під ворожим вогнем зараз майже всі ділянки лінії розмежування. Станіслав Кухарчук на передовій і розповість. Ось так вже третю добу луганські рятувальники гасять пожежі після обстрілів. Окупанти з градів накрили щонайменше 4 населених пункти. У Муратовому через попадання реактивного снаряду спалахнув будинок. Лише дивом обійшлося без жертв. Із слів заявника було написано те, що якби сюди прилетів снаряд і попав у кришу цього будинку. Під вогнем ворога палає вся лінія фронту. Гуркіт від розривів не стихає ні вдень, ні вночі. Найбільше потерпає місто Щастя. Там ворожа артилерія повністю вивела з ладу Луганську ТЕС. Наслідки нальоту катастрофічні. Місто залишилося без тепла, води та часткової електрики. Ледве стихають вибухи. Місцеві жителі чергами йдуть до колонок, аби хоч якось поповнити запаси води. Найнебезпечніше на позиціях. Ворог не дає нашим військовим навіть перепочити. Третій день підрозділ Андрія накриває ствольна артилерія та важкі міномети. В перерві між нальотами воїн поспішає набрати рідних і сповістити, що з ним все гаразд. Погода отлічно, сонечко. Я сьогодні навіть спав 5 часов. Вчора за 4 дні борщ поїли. Жидке перший раз. Ну то, що я не митий, не бритий, це таке. Слава Україні! Вхід регулярної російської армії на територію ОРДЛО наші вояки навіть вітають. Кажуть, нарешті ворог хоча б насмілився розкрити себе. А зустріти його просування в українського війська є чим. Передане союзниками новітнє озброєння уже на позиціях. Готові до цього, тому що ми ведемо бойові дії з російськими військами вже на протязі 8-го року. Те, що вони не будуть приховуватись вже. Сильно суті не міняє. З кожною годиною ситуація на фронті стає дедалі напруженішою. Під вогнем ворожої артилерії тут опинились навіть ті місця, які ще тиждень тому були абсолютно безпечними. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Луганщина. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.